Ваша дитина ходить у дитсадок? Тоді ви мусите це побачити. Хто дозволяє годувати дітлахів сумнівними продуктами? Що це за картошка? Де ви її купили? Хто поставщик? Як із батьків постійно здирають гроші? Благотворительний взнос, ти від нього нікуди не дінешся. Та в чиї кишені осідають мільярди державного фінансування дошкільних закладів? Дорогоцінні дитсадки. Більше ніж правда. У понеділок о 20:20 на ICTV.